Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до Гохвільцина, де у нас світить сонечко і де сьогодні до вашої уваги буде спринтерська гонка у жінок. А сьогодні єдина дисципліна представлена на чемпіонаті світу. Нагадаю, що напередодні змагалися спортсмени у змішаній естафеті. Тоді 5-те місце посіла українська команда. Як на мене, непоганий результат. І, в принципі, непогані перспективи вималювалися насамперед щодо чоловічої частини нашої команди. У жінок були проблеми, насамперед пов'язані з першим етапом, де змагалася наш капітан Олена Підгрушна. Як після гонки вже з'ясувалося, можливо, десь була помилка у тренерів, які виставили Олену Підгрушну на цю гонку. Не зовсім була готовою наш капітан до цих перегонів. Ну і підсумку достатньо багато ми втратили і не вдалося нівелювати вже на наступних етапах. Хоча Юлія Джима, Сергій Семенов і Дмитро Підручний зробили все від себе належне. Як на мене, дуже солідний етап провів насамперед Дмитро Підручний, який втримав команду на 5-й позиції. І до того ж виступав на тлі дуже серйозних суперників, лідерів загального заліку. І продемонстрував насамперед хорошу стабільність у роботі на вогневому рубежі. І це дає можливість із оптимізмом дивитися, ще раз повторюся, на чоловічу частину календаря чемпіонату світу. Але сьогодні жінки і сьогодні нові учасниці української команди вийдуть на старт цих перегонів. Нагадаю, що згідно з регламентом кожна федерація має право по 4 спортсмени виставляти. І цим різниця, відповідно, етап Кубка світу від чемпіонату світу. Додаткову квоту отримають лише переможці цієї дисципліни попереднього сезону на чемпіонаті світу. Зокрема, сьогодні якраз німецька команда отримає додаткову квоту і змагатиметься 5 спортсменками. Ну і плюс лідер загального заліку Лаура Дельмар, нагадаю, сьогодні, як завжди, вийде на старт. Німецька команда напередодні тріумфувала. Скандальною виявилася ця гонка. Зайвий раз навіть не потрібно говорити про той шквал критики з боку і російських мас-медіа, і насамперед з боку російських неадекватних вболівальників. Вилилося на лідера загального заліку, на одну із ікон сучасного біатлону Мартена Форкада. Але ще раз повторю ту думку, яку я висловив напередодні під час фінішу. Все в рамках правил було, тому що до фінішного коридору має право спортсмен, який йде попереду, обирати коридор, по якому фінішуватиме. Так, можливо, десь цинічно в рамках правил діяв Мартен Форкад, але відтирав Антона Шипуліна, не порушуючи жодну букву цих правил. І потім, як не переглядали представники російського тренерського штабу, але змушені були визнати, що Мартен Форкад ні на йоту не порушив, відповідно, ці правила. А ще одна конфліктна ситуація сталася під час передачі естафети, коли Мартен Форкад зачепив Олександра Логінова. І скільки десь тільки думок, хтось вважає, що навмисно це зробив, хтось вважає, що ні. А звичайно ж, якщо був зумисний умисел і зумисна дія з боку Мартена Форкада, це не красить спортсмена, навіть попри усі, так би мовити, складові цього конфлікту, який триває вже кілька місяців між Мартеном Форкадом і адекватною частиною біатлонної сім'ї із представниками російської збірної, російської федерації. І ще раз повторюся, що якщо це була зумисна дія, я думаю, що тут була провина Мартена Форкада, якщо дійсно був якийсь злий умисел у цих діях. Але як сказав Мартен Форкад, що він не бачив Олександра Логінова, і якщо дійсно саме з його причини сталося це падіння, то він вибачається перед російським біатлоністом. Ну і третя частина цього марлезонського балету вже сталася на церемонії нагородження, точніше, навіть не остання, а передостання, коли Антон Шипулін і Олександр Логінов не потиснули руку Мартену Форкаду, порушуючи усі такі неписані правила біатлонного етикету. І мені сподобалися слова Володимира Алікіна: є ще адекватні люди і здоровомислячі голови у російському біатлоні, які зауважили, що порівняйте статус Мартена Форкада і Олександра Логінова. Один ікона, інший цуценятко на фоні, відповідно, Мартена Форкада. І тут 100%, я думаю, правота на боці Мартена Форкада. Ну і остання фаза вже відбулася на післяматчевій прес-конференції, на післягоночній прес-конференції, коли Антон Шипулін заявив, що ми одна сім'я. Тут хотілося б додати, напевне,
Епотлонічна сім'я. І усі несуть відповідальність один за одного. Такий мушкетерський принцип. Ну, ще пак. Мартен Фуркат, в принципі, достатньо коректно відповідав своєму опоненту. І на цьому, в принципі, попередня сторінка першого дня чемпіонату світу була завершена. Але я переконаний, що буде продовження. Сподіваємося, не лише скандальне, але й цікаве змагальне. Ну і сьогодні переносимося безпосередньо до спринтерської дисципліни у жінок. Давайте поговоримо про українських представниць. Юлія Джима, 15 номер, 23-й Анастасія Маркушина, 53-й Олена Підрушна і 63-й у Валентини Семеренко. Марія Дорен Абер щойно вийшла на трасу, 30-річна спортсменка. Далі за нею дворазова олімпійська чемпіонка Анастасія Кузьміна, яка вигравала якраз цю дисципліну. Щоправда, у цьому сезоні небагато стартів було у Анастасії Кузьміної, яка виступала винятково по клюці і в рополдингу. Інші етапи Кубка світу пропустила, тобто два з шести етапів були в активі у Анастасії Кузьміної. І найкращий результат – це шосте місце якраз в поклюці у спринтерській гонці. Далі були далеко не найкращі результати і незвично низькі результати, як для цієї титулованої спортсменки. 30-річна Сюзан Данклі, яка мала медаль у спринті, в нове місто на Мораві вона стала бронзовою призеркою. І при цьому, нагадаю, була восьмою на чемпіонаті світу 2016 року, тобто Сюзан Данклі – спортсменка, яка може вистрілити і може створити невеличку сенсацію. Ми не будемо забувати, що заокеанські спортсмени якраз зазвичай налаштовуються на чемпіонат світу. Пригадайте Натана Сміта, який ставав віце-чемпіоном світу кілька років тому. Ну і Сюзан Данклі також щоразу серед когорти претендентів і фаворитів гонки. Ну і, звичайно ж, один із найяскравіших фаворитів – це Кайса Макарайнен. Найшвидша спортсменка цього сезону, четвертий номер має Кайса Макарайнен. Вона сьогодні стартує у червоному бібі лідера загального заліку цієї дисципліни і має чудові перспективи щодо здобуття малого кришталевого глобусу. Дуже цікава доля у Кайса Макарайнен, спортсменка з іменем, яка має 5 нагород на чемпіонатах світу, але найцікавіше – що попри два великі кришталеві глобуси, жодної нагороди на Олімпійських іграх у Кайса Макарайнен немає. За її спиною молода талановита Галіна Вішнєвська, яка, якщо не зраджу мені пам'ять, сьогодні святкує свій день народження. Зараз перевірю цю інформацію. Дійсно, у Галіни Вішнєвської сьогодні Happy Birthday, 23 роки. Вітаємо спортсменку із Казахстану. Нагадаю, з казахською командою стався вже тут скандал, тому що в ніч перед початком чемпіонату світу був проведений обшук у готелі, де розміщена казахська команда. Причиною став викинуті бокси кілька тижнів тому на одній із заправок. І серед використаного медичного обладнання там була знайдена також акредитація лікаря збірної Казахстану. Ну і своєрідну наводку отримали поліцейські Південної Тіролі, які зробили обшук. І всі спортсмени без винятку здавали черговий аналіз на допінг-пробу. Результатів поки що ніхто не має, але зрозуміло, що це так чи інакше позначилося і на моральному сталі, і насамперед на функціональному, тому що до п'ятої ранки був проведений цей обшук. Ну і зрозуміло, що всі спортсмени трошки вибилися із темпоритму і біоритму свого. Доротея Вірер стартувала шостою, 26-річна спортсменка, яка тривалий час вже ходить до еліти світового біатлону. Щоправда, у цьому сезоні трошки погіршилися результати у Доротеї Вірер, яка рідко коли заїжджала на п'єдестал пошани. Найкращий неї етап був в нове місто на Мораві, де вона двічі ставала призеркою в особистих гонках. У спринті була сьомою, далі у пресвіті другою і у мас-старті посіла третє місце. Один із найстабільніших стрілків Доротея Вірер, вона, нагадаю, шоста. Далі сьома Байба Бендіка, щойно вийшла на трасу. Ірина Кривко, восьма. Ну і далі, я думаю, слід вже звернути увагу на 11-го стартового номера, який належатиме одній із найшвидших спортсменок цієї частини сезону – Жустін Браза. Кайса Макарайнен, як бачимо, на першому кілометрі програє 1,5 секунди Анастасії Кузьміній. І зараз, відповідно, Кайса Макарайнен йде на другий. Позиції.
А 10-й стартовий номер вийшов щойно на трасу. А 10-й стартовий номер у представниці Росії Ірини Услугіної. 28-річна спортсменка, в принципі, як за віком, вже достатньо досвідчена повинна була бути, але у Ірини Услугіної невелика кількість стартів. Зокрема, цьогоріч Ірина Услугіна в Обергофі була 43-ї у спринті, 33-ї у персюті, у Рополдінгу 34-ї у спринті і 22-ї у персюті. Тобто невисокі результати цієї вікової російської біатлоністки, яка здебільшого виступала на етапах Кубка IBU. Кая Самокарайна на наступній вже позначці перевершила досягнення свого опонента. Марія Доранабар тим часом наближається до вогневого рубежу. І зараз перша стрільба буде проведена Марії Доранабар. У неї друге місце, нагадаю, було на чемпіонаті світу 2016 року. Марія Доранабар одразу сказала своїм вболівальникам, що не потрібно очікувати у цьому сезоні на якісь високі результати на чемпіонаті світу, тому що, по-перше, трошки була зіпсована її підготовка до другого триместру і до чемпіонату світу, власне, хворобою дитини. І кілька тижнів тренувальної роботи змушена була пропустити Марія Доранабар. Але найцікавіше і десь парадоксально, що в будь-якому випадку Марія Доранабар, по-перше, зараз серед лідерів тоталу, а по-друге, при цьому Марія Доранабар мала кілька високих результатів якраз у другому триместрі. Як бачимо, технічні нововведення нам пропонують режисери, демонструють швидкострільність і інтервал часовий між пострілами. Один промах у Марії Доранабар, і зараз вона піде на коло штрафу. Ну і таким чином навряд чи вже буде орієнтиром. Кая Самокарайна зараз із Анастасією Кузьміною наближається до вогневого рубежу. Кая Самокарайна, яка залишається лідером на першому колі, у неї найкращий результат. І ось Кая Самокарайна виходить зараз вже на біатлонний стадіон, готуючись до першого вогневого рубежу. Кілька слів про профіль цієї траси. Кая Самокарайна зараз підходить у статусі лідера, дивлюся, що в неї найкращий результат. А також профіль цієї траси достатньо важкий. Тут непростий підйом безпосередньо перед вогневим рубежем і далі спуск і, власне, вихід на стадіон. Тому не так багато часу для того, щоб трошки охолонути і привести свій пульс і серцебиття до оптимального тонусу. Зараз не пройшов габарит у Кая Самокарайна. Два промахи і двічі, як бачимо, не проходить габарит. На 3 години двічі пішли кулі у Кая Самокарайна, і це серйозний удар по її шансах в сьогоднішній гонці, тому що, в принципі, якщо дивитися на погодні обставини цієї гонки, навряд чи сьогодні можна очікувати на велику кількість завалів на вогневих рубежах. Вітерець є, можливо, він не настільки одноманітний і прогнозований, як на інших біатлонних стадіонах, але тим не менш, я не думаю, що сьогодні буде величезний завал, як інколи це трапляється, приміром, в Естерсунді або ж в Понті-Алахті і так далі. На даний момент на першому вогневому рубежі у нас на кращий час у Анастасії Кузьміної, єдина спортсменка, яка відстрілялася на нуль, і Анастасія Кузьміна везе 30 секунд переваги Доранабар. Дамклі також один промах мала, як і Доранабар. І зараз на 3-й позиції Кая Самокарайна 4-та. І Кая Самокарайна зараз 50 секунд програє Анастасії Кузьміні. Доротея Вірер також два промахи. Достатньо швидко розпочала. На 13-й секунді провела свій перший постріл Доротея Вірер. Ну, зазвичай на 15-16 секунді проводиться перший постріл. Інтервали також непогані були у Доротеї Вірер. Менше 3 секунд в середньому. Але при цьому, як бачимо, двічі схибила Доротея Віра.
Наша Юлія Джима, яка має, нагадаю, 15-й стартовий номер, розпочала в дуже поміркованому темпі. 12-те місце серед 15 спортсменок на позначці 1,1 кілометри. 6,3 секунди вона програвала найкращому показнику на цьому відтинку. Марія Лауканен, що на також подолала контрольну позначку 1,4 кілометри. У неї третій результат. У Марії Лауканен стабільні проблеми з роботою на вогновому рубежі. А, до речі, це найкращий снайпер зараз на ваших екранах. Кая Ніколайсен, яка має найкращі результати з точки зору результативності стрільби у цьому сезоні. До речі, на другій позиції йде за цим показником українка Ірина Варнець. Але, на жаль, зараз не в найкращому стані її фізичні кондиції. Сьогодні Ірина Варнець не потрапила до заявки на цю гонку. І насамперед розраховують на Ірину Варнець у жіночій естафеті. Ну і, звичайно ж, також в індивідуальній гонці, де вага кожного неточного пострілу – одна штрафна хвилина. А на її Шевалія зараз на 12-й позиції на позначці 1,1 кілометра. Нагадаю, що Анаїс Шевальє напередодні у складі збірної Франції стала срібним призером разом із Марі Дорен Абер. А тим часом Байба Бендіка посіла друге місце після першого вогнового рубежу. Ірина Кривко йде третьою. Ось такі несподіванки. І, до речі, це три спортсменки разом з Анастасією Кузьміною, які закінчили перший вогновий рубіж із нулем. Анастасія Меркушина. Анастасія Меркушина у нас вийшла на старт. Наша молода спортсменка, яка вже цьогоріч демонструє непогані результати, насамперед пам'ятними її етапи в естафетних гонках. Жусін Бреза, екс-лижниця, дуже потужна в плані швидкості спортсменка на трасі, але якій далеко не завжди вдається впоратися із роботою на вогновому рубежі. Два промахи зараз у Жусін Бреза. Наша Юлія Джима 10-та на позначці 1,4 кілометри. Хоча за місцями наближається до лідерів, але за секундами втрачає Юлія Джима. Вже 9,6 секунди програє Джима на цій контрольній позначці. Серед лідерів у нас Марі Лаукане, яка зараз підходить до вогнового рубежу. Ось можемо побачити 13-й номер. Через хвилину приблизно з'явиться тут Юлія Джима. Нагадаю, 13-й номер у Марі Лауканен і 15-й номер, відповідно, у Юлії Джими. Десяте місце перед підходом до вогнового рубежу у Юлії Джими і вже 13 секунд відставання. Тобто, як бачимо, сьогодні Юлія Джима розпочала цю гонку в такому поміркованому темпі, намагаючись насамперед сфокусуватися на вогновому рубежі і спробувати відстріляти на нуль. Не так давно на чемпіонаті Європи це вдалося Юлії Джимі, і тоді ще не перша гонка в сезоні, коли вдалося закрити усі мішені у нашої спортсменки, яка дуже додала в плані швидкості. Нагадаю, що якщо дивитися на аналітику цього сезону, вона зараз 9-ю є за швидкісним показником в тих гонках, які проводилися на етапах Кубка світу. Хоча ще минулоріч далеко за межами 30-ки найсильніших була за показником швидкості Юлія Джима. Селіна Гаспарін. Селіна Гаспарін, яка мала медаль Олімпійських ігор. Срібною призеркою стала Селіна Гаспарін. Зараз з одним промахом вона закінчила стрільбу. І тим часом Юлія Джима у нас на вогновому рубежі. Якщо є можливість, давайте подивимося. Якраз на першій установці працюватиме Юлія Джима. І паралельно, до речі, стрілятиме Анастасія Кузьміна, яка була першою після першого вогнового рубежу. Один промах, на жаль, у Юлії Джими, ну, в принципі, не фатально і не відмінно. Нормально. Бажано було, звичайно ж, на нулі відпрацювати, але, в принципі, ще шанси є поборотися за високі місця і, можливо, навіть за квіткову церемонію. Тим часом Марія Верена Бер з нулем відпрацювала, у Анастасії Кузьміної один промах. Кузьміна, як бачимо, на півхвилини випереджала Марі Дорен Абер, тому що перший номер у француженки, її друга стартова позиція була у Анастасії Кузьміної. Зараз подивимося на результати. Далеко не факт, до речі, що Марі Дорен Абер залишиться лідером. Цілком можливо, що Кузьміна швидше вийде із штрафного кола, ніж, відповідно, сплине її час у порівнянні з показником Марі Дорен Абер.
в обох спортсменок по одному промаху. Ну ось те, про що ми говорили, Кузьміна зараз випереджає Дорен Абер і везе свої суперниці 14 секунд переваги. А Наїш Шавалія на першому вогневому рубежі відстрілялася точно. Знову ж таки, в принципі, непогано відстрілялася спортсменка із Франції. І в плані швидкості роботи 28 секунд загалом витратила. Це далеко не ідеальний показник, тому що показники, які заслуговують на 5 з плюсом, це 22-23 секунди. Але як для сьогоднішньої гонки, де, як бачимо, виникають невеличкі проблеми на вогневому рубежі, це цілком прийнятний показник, насамперед, з точки зору якості цієї стрільби. Кайса Макарайнен. Два промахи було у Кайса Макарайнена, нагадаю, після першої стрільби. 50 секунд відставання від Анастасії Кузьміної, яка і до цього часу залишається лідером на лежці. Шавальє, до речі, друга, вона програє 9,8 секунд. І на третє місце зараз вийшла Розана Кроуфорд із Канади. 17 секунд відставання. А, до речі, зверніть увагу, зараз на дальньому плані і праворуч, і ліворуч ви можете побачити пропорції. І потім порівняйте з пропорціями, які розташовані безпосередньо перед спортсменами. І можете побачити, що неоднорідно вітер дме безпосередньо на початку установки і біля мішени. Це також потрібно враховувати, і в цьому також додатковий фокус, який далеко не кожному вдається розгадати. Кайса Макарайн залишається третьою. Сьогодні Кайса Макарайн, до речі, не є настільки швидкою, як зазвичай це стається з фінською спортсменкою, яка за рахунок своєї швидкості може навіть нівелювати ті проблеми, які виникають на стрільбищі. Але сьогодні, схоже, не той випадок. Чотири спортсменки зараз на стійці відпрацювали, і в жодної з них немає 2-0 у активі. Ще одна несподіванка. Дар'я Усанова зараз вклинулася у трійку найкращих після першого вогневого рубежу. Дар'я Усанова на третій позиції. Федеріка Санфіліппо стала четвертою. А Кая Ніколайсен – найкращий стрілок цього сезону. Зараз на першому вогневому рубежі. Довго готувалася. Перший постріл лише на 21 секунді виконала Кая Ніколайсен. Але при цьому закрила усі мішені Кая Ніколайсен, витративши, щоправда, 35 секунд. І за рахунок якості своєї стрільби Кая Ніколайсен зараз стає одним із лідерів. До десятки найсильніших Ніколайсен буде входити після першого вогневого рубежу. Дев'ята позиція у Ніколайсен, щоправда, 24 секунди відставання від показника Анастасії Кузьміної. Анастасію Меркушину зараз будемо чекати на вогневому рубежі. В неї 23-я позиція. Дар'я Добричева, багаторазова чемпіонка світу, багаторазова олімпійська чемпіонка. Напевне, після того, як закінчила змагання і свою кар'єру Магдалена Нойнер, саме Дар'я Добричева перебрала на себе статус королеви біатлону. Тим часом Анастасія Меркушина у нас на стрільбищі. Якщо є можливість, давайте подивимося на роботу української спортсменки на першому вогневому рубежі. Ідеально відпрацювала Настя. Настя Меркушина зараз зуміє покращити свою позицію. Питання – наскільки? Юлія Джима зараз йде 10-ю на другому колі. У неї, нагадаю, був один промах. 40 секунд відставання у Юлії Джими від показника Анастасії Кузьміної. А наша Настя Меркушина зараз на 9-й позиції після першого вогневого рубежу. 23,5 секунди відставання від Анастасії Кузьміної. В такому середньому темпі пройшла перше коло Анастасія Меркушина, але найголовніше, що вдалося відпрацювати точно. У Ірини Услугіної сьогодні 2-0. Але навіть попри 2-0, вона не конкурент Анастасії Кузьміній, яка є набагато швидшою безпосередньо на трасі, приблизно той самий час, що й Дорен Абер матиме Ірина Услугіна, але при цьому потенційна швидкість Услугіної є набагато нижчою. Оскільки, нагадаю, Дорен Абер коло штрафу, натомість в Услугіної 2-0 на вогневих рубежах, і Услугіна стає першою спортсменкою, яка стала відмінницею в плані роботи на вогневому рубежі. Розана Кроуфорд на стрільбі стоячи. Нагадаю, Кроуфорд зараз йде 5-ю після першого вогневого рубежу. Але з помилки розпочинає Розана Кроуфорд. Стрільбу поспішила на 12-й секунді. Ну, хоча на стійці зазвичай якраз стрільбу розпочинають набагато раніше, ніж на лесі, тому що поготову легше виконати. І швидкострільність на стійці є вищою, аніж на лесі через це.
Зараз Розана Кроуфорд трошки відклеїться від групи лідерів. Штрафне коло буде тиснути на її результат. І відповідно додаткові 22-23 секунди програшу від показника Анастасії Кузьміної вона отримає. Фуюка Татізакі щойно відпрацювала на Лесі. У Фуюка Татізакі 22-й результат. У японки були непогані показники в попередньому сезоні, але цьогоріч провисає трошки спортсменка із Японії. Мона Брорсом 19-та. Ось Кроуфорд закінчила штрафне коло і на п'ятій позиції зараз Кроуфорд. За спиною у Кузьміної, у Слугіної, Дорен Абер і Макарайнен. Так виглядає четвірка найсильніших після другого вогнового рубежу. Дар'я Домрчева, яка разом із своїм чоловіком, королем біатлону Ули Айнером Бьордалом в Ангольц Антерсельві готувалася до чемпіонату світу в австрійському Гохфільсені. Дар'я Домрчева, яка, до речі, так само, як і король, пропустила змішану естафету, там невеликі шанси були у білоруської команди і вирішили не виставляти Дар'ю Домрчеву у тій гонці тренери. Тим часом Юлія Джима прийшла на другий вогневий рубіж. Анастасія Кузьміна фінішувала за спиною Дорена Бера, як бачимо. Хоча мала перевагу у 14 секунд. Ну і одразу давайте переведемо свій погляд на стрільбу Юлії Джими. Якщо є така можливість. Один промах, на жаль, у Юлії Джими. З одним промахом закінчує і другий вогневий рубіж. Сьогодні два промахи сумарно у Юлії Джими на даний момент. Нагадаю, у нас ще дві спортсменки вийдуть найближчим часом на трасу. Це 53-й номер Олена Підрушна і 63-й Валентина Семеренко. Анаїс Шевалія, яка була серед лідерів. На другій позиції була Анаїс Шевалія після першого вогневого рубежу. 9 вона на її Шевалє, 10 з 10, і Шевалє зараз повинна перекрити досягнення Анастасії Кузьміної. Кузьміна стала на останньому колі, Дорена Бер зуміла випрати її трохи більше, ніж на одну секунду. І як бачимо, Дорена Бер на останньому колі виграла 15 секунд у Анастасії Кузьміної. А на її Шевалє зараз 10 секунд виграє у Кузьміної. Але тут потрібно орієнтуватися по показнику Дорена Бер, яка залишається лідером навіть після фінішу Макарайнен і Данклі. Дорена Бер, Кузьміна, Макарайнен і Данклі. Ось такі послідовності прийшли на фініш спортсменки, якщо враховувати їхні часові показники. А на її Шевалє зараз виграє 10 секунд у Кузьміної. І відповідно у Дорен Бер виграє 24 секунди. Солідний гандикап має на її Шевалє. Хороший зараз вибір є у жіночій французькій команді. Підтягнулася і Бреза, Безком, спортсменка, яка має хороший досвід. Не вирізняється особливо високою швидкістю, але при цьому Анаїс Безком є досвідченим таким естафетним бійцем. І, в принципі, в особистих гонках з великою кількістю вогневих рубежів, а таких як мас-старт або гонка переслідування, цілком конкурентно спроможна Анаїс Безком. Але те, що вибрала право Анаїс Шевалє напередодні бути включеною до четвірки у міксі, зараз підтверджує, що Шевалє зараз у хорошій формі. А Доротея Вірер фінішує четвертою. Доротея Вірер 30 з лишком секунд сьогодні програла Доротея Вірер своїм супротивницям. І в підсумку лише четверта позиція випередила вона Сюзан Данклі, яка мала три промахи. Наша Настя Маркушина зараз підходить до другого вогнового рубежу. 10-та позиція у Насті Маркушини. Нагадаю, що після першого вогнового рубежу вона йшла 9-ю, але Анаїс Шевалє її якраз змістила на 10-те місце. Чекаємо Насті Маркушину, яка мала 0 після першого вогнового рубежу. У Юлії Джими після другого вогнового рубежу зараз 12-й результат. 52 секунди відставання від Анаїс Шевалє. А, до речі, Федеріка Санфіліппо у нас вклинюється у цю боротьбу. Федеріка Санфіліппо також має 2-0 у своєму активі. І зараз на другій позиції Федеріка Санфіліппо після роботи вже на стійці. Вона випереджає Кузьміну і Услугіну і Дорена Бер, програє лише Анаїс Шевалє. Дар'я Домрчева легко відпрацювала на 0. 31 секунду використала Дар'я Домрчева на вогновий рубіж. І зараз Дар'я Домрчева буде на другій позиції. Програватиме небагато Анастасії Кузьміній і виграватиме в усіх інших учасниць цієї гонки. На сьогодні у нас буде боротьба від першої до останнього.
стартового номеру. Перша у нас, нагадаю, стартувала Марія Дорена Бере, яка вже закінчила цю гонку, а останню, 101-ю, вийде сьогодні Тіріл Егов із Норвегії. Взагалі у пізній стартовій групі також чимало спортсменок, які можуть претендувати на високі місця, зокрема Габріела Коукалова, яка серед лідерів тоталу зараз йде, Єва Пускарчикова, яка напередодні трошки провалилася у міксі, хоча при цьому залишається одним із найкращих снайперів не лише чеської команди, але загалом біатлонного жіночого цеху. Ірина Услугіна із 2:00 сьогодні. На даний момент на четвертій позиції. Як бачимо, вона програла з 2:00 Кайсі Макарайне, яка мала 2 промахи, програла 7 секунд. І відповідно 21 секунду вона програла Дорен Ебер, яка мала 1 промах у пасиві. Марен Гамершмідт. З промаху розпочала Марен Гамершмідт. Настя Маркушина, до речі, щойно відстрілялася. У Насті Маркушиної також 0 і на стійці. Настя Маркушина зараз на четвертій позиції. 23 секунди лише програє Настя Маркушина. Вона випереджає Услугіної Дорена Бер. Дорена Бер, нагадаю, є лідером завдяки хорошому останньому колу. А попереду на відстані 13 секунд Анастасія Кузьміна. 17 секунд програє Федеріці Сан-Філіппо і 23 секунди, власне, Анаїс Шевальє, яка є лідером на даний момент цієї гонки. Жустін Бреза, що не фінішувала шостою. Розана Кроуфорд приходить на фініш цієї гонки. І зараз дочекаємося нашого Юлію Джиму, якої, нагадаю, 15-й стартовий номер. Юлія Джима зараз надолужує на трасі. Юлія Джима викоталася вже на 8-ме місце на позиції 6,4 кілометра. Розана Кроуфорд, вона йде шостою після першого вогнового рубежу, але при цьому, нагадаю, в неї був промах на сітці. І підсумку Розана Кроуфорд фінішувала шостою на даний момент у фінішному протоколі цієї гонки. Селіна Гаспарін, срібна призерка Олімпійських ігор 2014 року. Селіна Гаспарін зараз бореться за третє місце, але виграє 0,2 секунди у Кайса Макарайнен. То нагадаю, що попереду ще гонка переслідування. Плюс мас-старт, до якого будуть відбиратися спортсмени за нестандартну, як для етапів Кубка світу, квотою. Там 15 із тоталу, усі призери особистих гонок. Ну і далі вже добиратимуть спортсменів, хто найкраще себе проявив безпосередньо тут, на чемпіонаті світу. Тому Селіні Гаспарін потрібно боротися за своє право виступати у мас-старті. Тетяна Акімова на першому вогновому рубежі у цьому сезоні. У Тетяни Акімової найкращі результати серед представниць російської команди. До речі, Ольга Почефарова занедужила тут по Хвільцині, і під велике питання продовження її боротьби на чемпіонаті світу. Тетяна Акімова точно стріляє. Анаїс Шевальє фінішує. Анаїс Шевальє перша. 17,7 секунди вона у підсумку виграла у Дорена Бер. Тобто Дорена Бер на останньому колі 7 секунд відіграла, але тим не менш гандика був солідний у Анаїс Шевальє, і вона зараз стає лідером. На другій позиції ще одна спортсменка із Франції Дорена Бера. Це Юлія Джима, яка фінішує сьомою. У будь-якому випадку непогане останнє коло вийшло у Юлії Джима, яка на кожній контрольній позиції додавала і відігравала не лише за секундами, але й за позиціями. А зараз давайте швиденько підемо на рекламу і повернемося до Гохфільцена. А дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що ж, у нас добігає до закінчення перша частина гонки спринтерської, яка принесла несподівані результати. Анаїс Шевальє на першій позиції. На друге місце, до речі, вийшла зараз Федеріка Сан-Філіппо у фінішному протоколі. Вона таки зуміла втримати ту перевагу, якою володіла. Не розтринкала її на останньому колі, попри непоганий спурт Марії Дорена Бере, яка відіграла дуже значний часовий відтинок у Анастасії Кузьміної, якої просто не вистачило на останні коло. То, можливо, були якісь ще додаткові фактори, такі як падіння або ж безпосередньо втрати інвентарю. Але про це можна буде довідатися вже після закінчення сьогоднішньої гонки. Зараз лишень констатуємо, що Анастасія Кузьміна дуже багато програла на останньому колі. Дар'я Добричева, яка із другим показником підходить до останнього вогнового рубежу. Нагадаю, в неї був 0 на лесці.
Три промахи у Дар'ї Домрищової. Ну, можна зрозуміти те слово, яке вилетіло з вуст Дар'ї Домрищової. Незадоволений Альфред Едер, австрійський тренер, який зараз допомагає білоруській команді. Зокрема, і Дар'ї Домрищової була серед претендентів Домрищева на високі місця, але три штрафні коли, звичайно ж, позначиться на її результаті. Настя Маркушина зараз іде на п'яте місце, і Маркушина вигризає для себе п'яте місце, випереджаючи буквально на одну секунду Селіну Гаспарін, втратила одну позицію. Анастасія Маркушина, Марія Дорена Бер її випередила. Якщо брати для порівняння другий вогневий рубіж і, відповідно, порівнювати ці результати, але в будь-якому випадку Молодшинка Анастасія Маркушина шикарний поточний результат. Не знаю, на якому фінальному місці опиниться Анастасія Маркушина, але цю гонку без сумніву може записати до свого активу, і вже зараз можна говорити, що це, напевне, одна з найкращих гонок в кар'єрі Анастасії Маркушини на високому рівні, чи то на етапах Кубка світу, чи то на чемпіонаті світу. В неї були звитяги на етапах Кубка IBU, але при всій повазі до цього турніру порівнювати його рівень із етапом Кубка світу, а тим паче із чемпіонатом світу, навіть не доводиться. Гільде Фене зараз три промахи у її пасиві. Тим часом Олена Підрушна у нас прийшла на перший вогневий рубіж. У неї 10-та позиція була на першому колі. На жаль, два промаха у пасиві Олени Підрушної. Непогана швидкість була на першому колі. І зараз Олег Маркушин допомагав своїми підказками тренерам ввести по трасі Олена Підрушна. Вдалося почути, що розкидала кулі, тобто не було кучності у стрільбі Олени Підрушної. І в підсумку це призвело до двох промахів. І подивимося зараз, на якій позиції вийде Олена Підрушна із штрафних кіл. Вже в будь-якому випадку є приємна новина цієї гонки. Це суттєвий прорив Анастасії Маркушини. Цілком можливо, що сьогоднішня гонка буде її personal best, найкращим показником. Зараз не буду говорити про те, які до цього були найкращі показники у Анастасії Маркушиної, тому що ще чимало спортсменок топ-рівня безпосередньо на трасі або ж навіть не стартували, такі як Габріела Коукала або ж Кирил Егов. І не хотілося б наврочити і завчасно говорити про можливі підсумкові місця. А Люсі Хорватова із Чехії два роки тому несподівано швидко вірвалася вона в біатлонницях, були високі результати в особистих гонках, але постійно її вадою була результативність стрільби. Як на лесі, так і на сісі. Кілька разів випробовувала її в естафетах, але щоразу Люсі Хорватова здебільшого підводила свою команду. А цього разу один промах у Люсі Хорватової, у нашої Олени Підрушної лише 39-й результат після першого вогневого рубежу. Фактично хвилину програє Олена Підрушна Анастасії Кузьміній. Магдалена Гвіздон, досвідчена спортсменка із Польщі, зараз також пішла на два штрафні кола. І тим часом Тетяна Акімова стріляє. Тетяна Акімова має хороші перспективи, тому що йшла серед лідерів після першого вогневого рубежу, але один промах у Тетяни Акімової. І зараз піде на додаткові 150 метрів дистанції російська біатлоністка. У неї були перспективи навіть боротися за медалі цієї гонки. Тетяна Акімова, нагадаю, була третьою після першого вогневого рубежу, випереджаючи поточного лідера Анаїс Шевальє. Чекаємо на результат зараз Тетяни Акімової. А тим часом нагадую, що у фінішному протоколі дві українки вже є. Анастасія Маркушина п'ята і 11-та Юлія Джима. У Джима сьогодні виникли невеличкі проблеми на стрільбі, ще по одному промаху на кожному вогновому рубежі. І тим часом Ванеса Гінс у нас приходить, золота призерка змішаної естафети на перший вогновий рубіж. Валентина Семеренко, до речі, в невисокому темпі проводить перше коло на позначці 1,4 кілометри. У Валентини Семеренко 21-й результат, 8,2 секунди вона програє. Чисто стріляє Ванеса Гінс.
Одне німецьке золото вже є у активі цієї команди. Подивимося, як сьогодні складеться Ванесса Гінс і Лаура Дельмар якраз на трасі. Гінс 59-та, Лаура Дельмар 64-та, лідер загального заліку. Буквально через 2 хвилини з'явиться тут на вогневому рубежі. Лаура Дельмар на першому колі, щоправда, йде не серед лідерів за швидкістю. Лише на 7-й позиції зараз перебуває Лаура Дельмар. Але ми знаємо про її вміння додавати безпосередньо на трасі. Кристина Гузік, у якої також регрес спостерігається в цьому сезоні в порівнянні з результатами попереднього сезону. Нас зараз чисто відстрілялася на лесі. Франциска Гільдебран. Ой, Гільдебран один промах. Ну і окрім Лаури Дельмар, нагадаємо, що ми чекаємо тут Валентину Семеренко. У неї 63-й стартовий номер. І перед вогневим рубежем у Валентини Семеренко 14-й результат. Тобто, як бачимо, за місцями і за часом Валентина Семеренко трошки додала на другій частині першого кола. Салія Еманьє на стрільбі стоячи. У Еманьє один промах, і тим часом наша Валентина Семеренко вже на першій установці готується до стрільби. У Валі Семеренко один промах. Сьогодні намагаються наші спортсменки відпрацьовувати на лесі якраз. На першій установці, схоже, саме там було проведене тренування. Саме до цієї установки приноровилися українки, але лише Анастасії Маркушиній вдалося закрити усі мішені в сьогоднішній гонці. Лаура Дельмар зараз на першому вогневому рубежі. Десь певною мірою пощастило Лаурі Дельмар. Кілька габаритів пройшло, але потім точно вистрілялося. Зойк розчарування навіть зірвався з вуст німецьких вболівальників, тому що там паралельно стріляла інша спортсменка. Але зробила паузу, перевела подих Лаура Дельмар, і це десь вело в оману німецьких вболівальників, які подумали, що не влучила Лаура Дельмар. Але ні, усі 5 куль потрапили в мішені, третє місце у Дельмар. Дар'я Домрщева, яка провалила стійку лише на 13-й позиції, з відставанням у хвилину від Анаї Шевальє, яка залишається лідером. Нагадаю, що наша Настя Маркушина зараз на 5-й позиції, Юлія Джима на 11-й. Ліза Вітоци, яка класно себе продемонструвала, до речі, у зміщеній естафеті напередодні. На її першому етапі Італія була серед лідерів. І лише на останньому етапі, на якому виступав Домінік Віндіш, втратили апенінці шанси на медалі і підсумку фінішували лише четвертими. Ще до останнього вогневого рубежу, нагадаю, Домінік Віндіш був серед лідерів і претендував на медалі разом із Мартеном Фуркадом і Антоном Шипуліним. Аліза Вітоце стріляє точно. Італійська команда зараз, як видно, в непоганій формі, нагадаю, Федеріко Санфіліппо. Йде на другій позиції, Доротея Вірер 10-та. Ну і зараз Аліза Вітоце після першого вогневого рубежу 5-та. Ще є Олексія Рунгалдєр, яка була вже на п'єдесталі пошани цього сезону. У Олексії Рунгалдєр 19-та позиція у фінішному протоколі на даний момент. Фані Гур Біркелан. Два промахи у Фані Гур Біркелан. Французький тренер Мазе, який працює цього сезону із норвезькою командою, явно, що незадоволений роботою Фані Гур Біркелан на вогневому рубежі. Кілька років тому в неї був тріумф на етапі Кубка світу, але якщо брати загалом, то стабільності бракує цій норвезькій біатлоністці. Зараз, як на мене, є 2 лідери норвезької команди. Це Марте Усбю і Тіріл Егу. Егу не в останню чергу через проблеми із здоров'ям не може стабільно виступати на кількох поспіль етапах Кубка світу. І, зокрема, у цьому сезоні чимало пропускала Тіріл Егу. Зокрема, і останній етап Ван Гольц Антерсельві. Фінішує Марен Гамершмідт, фінішувала 26-ю. Наша Олена Підрушна щойно відстрілялася, у Підрушної 0.
на останньому вогневому рубежі. Нагадаю, на жаль, було два промахи у Оленки Підрушної на Лесі. Зараз подивимося на її результат. Вона була 38-ю на підході до другого вогневого рубежу. Світлана Слепцова з нулем відпрацювала. Камбек Світлани Слепцової, яку багато хто вже списав з рахунків і у російській команді, і серед російських вболівальників. Але Слепцова намагається створити своєрідну таку біатлонну реінкарнацію для себе і для своїх результатів. Далеко не завжди це трапляється, але на чемпіонаті Європи, де, звичайно ж, був набагато нижчий рівень конкуренції, у Світлани Слепцової були високі результати. Зокрема, і призові місця. Тетяна Акімова на даний момент єдина серед росіянок. Ні, не єдина, до речі. Тут Ірина Услугіна, 8-ма, 9-та Тетяна Акімова. І колишня росіянка, до речі, Анна Фраліна, яка представляє зараз Корею, на 10-й позиції у фінішному протоколі. Але ще раз нагадаю, що наша Настя Маркушина йде 5-ю у фінішному протоколі. 12-ю йде Юлія Джима. Анна Магнусон відстрілялася точно. Тренер цієї команди Вольган Піхлер сказав, що його підопічні претендуватимуть на медалі, і він вбачає велику ймовірність у тому, що вдасться таки завоювати якесь призове місце. А зараз Лаура Дельмар на позначці 3,9 кілометри. Я б радив звернути свою увагу зараз на Вероніку Віткову, яка демонструє найкращий час на першому колі. Вероніка Віткова просто в скаженому хуртовинному темпі провела перше коло, але зараз підходить до вогнового рубежу. А з стабільністю у чеської спортсменки у цьому сезоні є великі проблеми щодо роботи безпосередньо на стрільбищі. А Ванеса Гінз 2-0 записує до свого активу. А Ванеса Гінз зараз разом із Лаурою Дельмар може претендувати на високі місця. Ванеса Гінз на даний момент буде, я думаю, третьою, можливо, навіть четвертою. Ні, випередила таки Анастасію Кузьміну. 10 секунд вона програє на її Шевалія, але попереду ще останнє коло. І нагадаю, що вона знатиме результат. А на інші Шевальє вестимуть, звичайно, ще її тренери по трасі. Тим часом Вероніка Віткова, про яку я казав, яка була найшвидшою на першому колі, пропустилася двох промахів. І зараз відкотилася, я думаю, десь аж до п'ятого десятку. До вогневого рубежу у нас наближається 61-й номер Франциска Гільдебранд. Важко дихає німецька спортсменка. Так суто візуально, надзвичайно важко виглядає Франциска Гільдебранд. Схоже, ось цей підйом перед вогневим рубежем важко дався німецькій біатлоністці. Що, на речі, Салія Еманіє фінішувала, вона, на жаль, випередила нашу Анастасію Маркушину. Виграла буквально півтори секунди і змістила Маркушину на шосте місце. Франциска Гільдебранд точно відпрацювала за 28 секунд. Відбарабанила на сіці, і зараз подивимося на результат Франциски Гільдебранд. А вона програватиме кілька секунд Анастасії Маркушині, але знову ж таки не забуваємо, що вона йтиме за спиною українки. Образно кажучи, за спиною, оскільки нагадаю, що українка вже давно фінішувала. А це в повторі нам демонструють фініш Салії Еманьє, яка стала п'ятою, програвши 28,8 секунди Анеї Шевалія. Ну а ось поточний один із лідерів і чи не головний фаворит цієї гонки Лаура Дельмар, той час як Кіріл Егов лише розминається. Такий трошки хаотичний показ з боку австрійських телережисерів. Точно стріляє Лаура Дельмар. А Валентина Самаренко паралельно зараз на вогневому рубежі, але, на жаль, два промахи вже є у пасиві Валентини Самаренко. А Лаура Дельмар, яка, нагадаю, була третьою після першого вогневого рубежу, вона лише 5 секунд програвала Кузьміній. Але зараз орієнтир – це Шевальє, у якої Дельмар виграла 10,5 секунд після останнього вогневого рубежу. Лаура Дельмар стає лідером цієї гонки. Лаура Дельмар, яка є лідером загального заліку, випереджає зараз Анаї Шевальє на 10,5 секунд. Шикарний результат. Ну, на жаль, діаметрально протилежний показник у Валентина Самаренко, яка тричі схибила. А вона була 23-ю
перед вогневим рубежем. Зараз подивимося на її результат після закінчення роботи на додаткових 450 метрах дистанції. І подивимося, за яким показником вона вийде безпосередньо на трасу. Ліза Вітоце, яка також може сьогодні боротися за високі місця, зараз на стійці. Точно стріляє Ліза Вітоце, вона також відмінниця сьогодні у стрільбі. Хороші підсумкові результати вимальовуються зараз у Італію. Сан-Філіппо йде другою у фінішному протоколі. Вірер 12-та. На початку третього десятку Алексія Рунгалдер. Ну і зараз Ліза Вітоце після останнього вогневого рубежу на третій позиції. І потенційно медальне місце вимальовується перед Лізою Вітоце. Ліза Вітоце програє 13 секунд Дальмар. І при цьому, на жаль, виграє порядка 20 секунд у Анастасії Меркушиної. Це поточний табель про ранги вже у фінішному протоколі. Анастасія Меркушина на даний момент йде шостою. Ванаса Гінс, позначка 6,4 кілометри. Наша Валентина Семеренко, що наперетнула контрольну позначку вже при виході із біатлону стадіону. На жаль, 50-те місце Валентини Семеренко. І сьогодні, напевно, її орієнтир – це здобуття можливості брати участь у персюті. Нагадаю, 60 найкращих змагатиметься у гонці переслідування. Це завдання мінімум, завдання максимум. Заїхати у залікову зону, хоча це буде зробити важко, тому що, нагадаю, у нас ще навіть не виходили на трасу Ева Пускарчикова, Марти Узбів, Надін Горхлера, яка нещодавно перемагала. Ну, з Габріела Коукала зараз вийде на трасу. Тут ще також епотлоністка Ірина Старих, 98-ма. І останній стартовий номер, нагадаю, у Тіріл Егов. Тому є питання щодо потрапляння Валентини Семеренко у підсумковому протоколі. Олена Підрушна, до речі, посилила свою швидкість на останньому колі. І 18-те місце зараз у фінішному протоколі у Олени Підрушної. Йдемо на 40 секунд реклами і повернемося до Гохфільцена. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе. Ванаса Гінс на фініші. А Ванаса Гінс, яка бореться за медалі цієї гонки, навряд чи вона претендуватиме на результат Федеріка Санфіліппа. Ось Дорена Бар цілком може обігнати. Ванаса Гінс останні метри залишається перед фінішною смугою. І Ванаса Гінс випереджає Дорена Бар, виборюючи поточне третє місце. Але буквально через кілька хвилин тут з'явиться Лаура Дельмар, яка викине свою співвітчизницю із трійки найкращих. Ну ось Лаура Дельмар, яка, схоже, мчить до якогось із гатунків медалі, питання до якого. На даний момент вимальовується золото, але не будемо забувати про Габріелу Коукалову, Тіріл Егов, яка в попередньому році стала чемпіонкою світу якраз у цій дисципліні. Тому вішати зараз золото на груди Лаурі Дальмар буде завчасним. Надзвичайно цікаво у нас видається цей чемпіонат світу і з точки зору біатлонних перегонів і позабіатлонних подій. Ну і приємно, що це дійсно є своєрідним таким піком цього біатлонного айсбергу, де усі найсильніші, де всі найкращі змагаються і демонструють свої найкращі можливості. Останній стартовий номер Тіріл Егов зараз виходить на трасу. Тіріл Егов, яка пропустила Ангольс Антарсельво, і нагадаю, що у тренувальному режимі готувала себе до чемпіонату світу. Хоча, нагадаю, у змішаній естафеті Тріл Егов підвела команду, пішовши на штрафне коло. Ну і підсумку Норвегія була далекою від медалі цієї гонки. Франциска Гільдебранд, попри лише один промах, сьогодні не надто конкретно спроможною була щодо швидкості на трасі. 47 секунд відставання у Франциски Гільдебранд. І вона виграла буквально кілька секунд у нашої Юлії Джими, яка зараз йде 15-ї. Ось Лаура Дельмар, поточний лідер цієї гонки. Подивимося, скільки привезе Лаура Дельмар. Анаїс Шевальє, яка зараз переходить вже на друге місце. 21 секунду на кожній контрольній позиції, а Лаура Дельмар додавала. Нагадаю, що вона вигравала після вогнового рубежу лише 10,5 секунд, але ще 10 вдалося накинути вже на останньому колі. І в підсумку 21 секунду Лаура Дельмар виграла
Вже в контексті наступної гонки парсюту, який відбудеться, нагадаю, в неділю. І чоловічий, і жіночий парсют будуть у неділю, а завтра на нас чекає спринтерська гонка у чоловіків. Виклалося на 100% Лаура Дельмар. Не шкодувала себе ні на мить. Ще пак вимальовувалася золота нагорода і з розумінням цього йшла Лаура Дельмар. Ліза Вітоце тим часом перед фінішем другий результат демонструє. Ліза Вітоце на даний момент. Зараз цікава боротьба, до речі, у італійської спортсменки за поточний п'єдестал пошану. А вона йде по результату Анаїс Шевальє і буквально там секунда в секундочку. Я думаю, зараз переведуть свій погляд режисери на фініш Лізи Вітоце, у якої 66-й стартовий номер. Ну ось Ліза Вітоце, яка йде по показнику Шевальє. І зверніть увагу, 5 секунд. 4, 3, 2, 1. І Ліза Вітоце програла. Програла скільки? 0,2, здається. Ліза Вітоце 0,2 секунди програла Анаїс Шевальє. Буквально трохи не вистачило якоїсь миті Лізи Вітоце для того, щоб посісти поточне друге місце. А це дуже важливо, тому що, ще раз нагадаю, Тірі Легов, Габріела Ковакала, кожна із цих спортсменок, якщо фінішує вище, аніж Ліза Вітоце, викине відповідно італійку із медальної трійки. Марте Усбю. Прийшла зараз на вогневий рубіж. Єва Пускарчикова щойно відстрілялася. Єва Пускарчикова, у якої не складається робота на вогневому рубежі тут у Гофільсен. Нагадаю, в неї було штрафне коло у міксі. А зараз два промахи у Єви Пускарчикової для спортсменки, яка є одним із найкращих стрілків сезону. Це просто провальні показники. Колишня росіянка Авакумова з одним промахом зараз 67-му позицію займає. Досвідчена Ева Тафалві із Румунії 74-та з невисокої швидкості і лише з одним промахом. Марта Усбю три промахи мала у своєму пасиві. Надін Горклер і Габріела Коукала прийшли водночас на вогневий рубіж. У Габріела Коукала на першому колі була найкраща швидкість. А, до речі, другий результат у Тіріл Егов. Швидко і точно стріляє Габріела Ковакала. Пощастило десь при виконанні третього пострілу. Пройшов в неї габарит. Пішла куля на 11 годин, але вдалося таки завалити мішень Габріелі Ковакалі. Зараз Ковакала стає лідером на 0,2 секунди, випереджаючи показник Анастасії Кузьміної. Але тут насамперед потрібно орієнтуватися по Лаурі Дельмар. Вона 5,3 секунди везе Лаурі Дельмар. Габріела Ковакала, яка зараз і в загальному заліку також є чи не головною суперницею для німецької біатлоністки. Насправді сьогодні інтрига буде до останньої миті цієї гонки. Заслужена біатлоністка Ірина Старих на вогневому рубежі. Спортсменка така, як і Олександр Логінов, отримала тривалу дискваліфікацію за вживання ЕПО, яка повернулася після цієї дискваліфікації, попри зневагу інших спортсменів. А зараз на вогневому рубежі Ірина Старих, яка вигравала, до речі, на чемпіонаті Європи. Ірина Старих має 0 після першого вогневого рубежу. І зараз у десятці найсильніших буде Старих. Восьме місце, 11,5 секунд відставання цієї російської епотлоністки. Ну і чекаємо зараз Тіріл Егов. Тіріл Егов трошки скинула швидкість на останньому відтинку першого кола. Щоправда, вона лише 4 секунди зараз поступається показнику Габріели Ковакалові. Досвідчена Тея Григоріна, яка має у своєму активі, якщо на зраджені пам'ять, медаль Олімпійських ігор. Після чого пам'ятаю інтерв'ю Теї Григоріни, яка сказала, що тепер її кар'єра буде просто хорошим довершенням тієї гонки, того піку, до якого вона таки досягла, до якого йшла протягом років тренувальної роботи. Тіріл Егов
зараз на першому вогневому рубежі. Нагадаю, в неї був четвертий результат на першому колі. Один промах Кіріл Егов. Додаткові 150 метрів дистанції на неї чекають. Ну, я думаю, десь приблизно Кіріл Егов буде наприкінці другого, на початку третього десятку. Після подолання штрафного кола. А ми давайте швиденько підемо на 2 хвилини реклами, для того, щоб встигнути повернутися на стрільбу Габріели Ковкалової. Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Габріела Ковкалова зараз долає якраз цей підйом перед біатлоном стадіоном. Габріела Ковкалова, яка на даний момент є лідером цієї гонки, яка зберігає за собою найкращі шанси щодо перемоги у цій гонці. Вона на 5,3 секунди випереджала Лаура Дельмар після першого вогневого рубежу. До того ж, мала заочну перевагу, тому що йде пізніше, ніж Лаура Дельмар, і відповідно може орієнтуватися по результатах своєї супротивниці. Кіріл Егов, яка мала один промах, відкотилася на 37 місце, хоча за секундами вона програвала лише 31 секунду. І бачимо, що Кіріл Егов зараз суттєво додала вже на другому колі, де здаючись до ризику і розуміючи, що ось цей один промах потрібно відігравати безпосередньо на змагальних кілометрах дистанції. Зараз Кіріл Егов одразу 20 позицій відіграла в порівнянні з першим вогневим рубежем, де, нагадаю, вона була лише 37-ми. А кілька слів про українок. Ну, давайте про це після стрільби Габріели Ковкалової. Це визначальний, напевно, момент цієї гонки. Точно стріляє Габріела Ковкалова. Габріела Ковкалова зараз буде лідером цієї гонки. Питання у тому, скільки вона виграватиме у Лаури Дельмар. Ну, нагадаю, що стрільба стоячи відбувається на установках з 16 по 30, тобто більше відстань потрібно подолати до контрольної позначки, аніж після стрільби лежачи. Але тим не менше, як бачимо, 10 секунд переваги є у Габріели Ковкалової попереду. Останнє коло, яке вирішить, який гатунок нагороди буде у Лаури Дельмар і який, відповідно, у Габріела Ковкалова. Це те, про що ми говорили, що не варто зараз вже вішати золото на груди Лаури Дельмар, тому що Габріела Ковкалова і Кіріл Егов спроможні на сенсацію. У Егов не вийшло вибити 10 з 10. Про це вже зараз можна говорити, тому що є один промах у пасиві в Егов. Натомість Габріела Ковкалова відстрілялася точно. Ірина Старих на вогневому рубежі. У Ірини Старих, нагадаю, був нуль після стрільби стоячи, після стрільби лежачи, і восьма позиція була після першого вогневого рубежу. Десь є якась вища справедливість. І ось останні патрони, як квінтесенція того, що на місце епатлону в біатлоні. Ірина Старих йде на штрафне коло. І зараз Ірина Старих випадає з групи претендентів на високі місця цієї гонки. А я обіцяв поговорити про українських дівчат, які вже закінчили цю гонку. У нас Настя Меркушина показала найкращий результат. На даний момент вона йде 9-ю. Ну, швидше за все, вона буде боротися десь за 10-11 місце, тому що зараз через хвилин 10 фінішує Габріела Ковкалова, яка, звичайно, матиме кращий результат. Ірина Старих також буде претендувати. Вона зараз 16-ю йде після другого вогневого рубежу, але там за секундами не так і багато до Анастасії Меркушиної. А ось Меркушина зараз 9-та. Далі у нас йде Юлія Джима 19-та, 29-та Олена Підрушна.
І Валентина Семеренко, на жаль, 66-та, тобто на останньому колі не вдалося Валентині Семеренко поборотися і вибороти право на участь у гонці переслідування. Кирил Егов. Один промах у Кирил Егов. Потім почала вже ризикувати, швидко стріляла в інтервалі 2 секунд один від одної, клала кулі у мішені. В принципі, ось такий швидкий темп допоміг Кирил Егов закрити 4 наступні мішені, але 2 промахи СМР на сьогодні. У Кирил Егов втрачає вона статус чинного чемпіона світу у спринтерській дисципліні. Про це вже можна говорити прямо зараз. Тому що Кирил Егов не буде переможцем цієї гонки у будь-якому випадку. А переможцем може стати Габріела Коукало, але це залежатиме від того, як пройде останній кілометр Габріела Коукало у сьогоднішній гонці. Зараз позначка 6,4 кілометри. Габріела Коукалова наближається до неї у статусі лідера. Питання у тому, яка динаміка результату у Габріели Коукалової щодо показника Лаури Дельмар. Нагадаю, що Дельмар дуже класно провела останнє коло. Вона фактично вдвічі збільшила свою перевагу над Анаїс Шевальє. Габріела Коукало залишається з тим самим інтервалом. Було 10,5, зараз 10,6. Тобто в одні ноги з однією швидкістю рухалися на першому відтинку останнього кола Габріела Коукалова і Лаура Дельмар. Якщо порівнювати середньостатистичні швидкості за сезоном, то, в принципі, вони також є співставними у Коукалової і Дельмар, які є серед лідерів за цим показником. А найкращою залишається, нагадаю, Кайса Макаран. Але сьогодні швидкість не була фірмовою ознакою темп проходження дистанції Кайса Макаранен. Ну, таке враження, що сьогодні Макаранен, чи, можливо, сервісмени не потрапили в мас, чи, можливо, Макаранен ще не у тому тонусі. Можливо, десь здаються знаки проблеми із адаптацією або з свіжістю після міксту, який був проведений напередодні, де Кайса Макаранен разом із Марі Лаокан брала участь. І тримали команду під час жіночої частини гонки серед лідерів, там на 4-й позиції, якщо не зраджує мені пам'ять, йшла фінська команда. Але підсумку зрозуміло, що через невисокий рівень конкуренції у чоловіків фінських втратили ці позиції і наприкінці 1-ї десятки фінішувала фінська команда. Габріела Коукало зараз підходить до фінішу. Ну, завчасно її взяли. Зараз вона вирулить якраз на біатлонний стадіон. Винирне з цього тунеля і фінішна пряма буде перед Габріелою Коукаловою. 2-0 у її активі. Ще перед початком цієї гонки ми говорили, що сьогодні не буде особливо великих завалів на вогневому рубежі. І ті спортсменки, які матимуть 2-0, матимуть найкращі шанси. І сьогодні серед шістки найкращих на даний момент усі спортсменки з нулями. І Габріела Коукало найкраща серед найкращих. Габріела Коукало стає лідером цієї гонки і буквально без 5 хвилин переможницю цієї гонки. Лаура Дельмар, так, з розумінням, знизила плечима. Я думаю, віддає належну вона Габріелі Коукало, яка хоча й програла порядка 6 секунд на фініші, але тим не менш зуміла завоювати золоту нагороду сьогоднішньої гонки. Габріела Коукало стає чемпіонкою світу у цій дисципліні. Лаура Дельмар, срібна призерка, і Анаїс Шевальє. До срібла у міксі додає і бронзову нагороду цієї гонки. Дерев'яне 4-те місце, дерев'яна нагорода Олізи Вітоце, яка максимально близькою була до першої своєї звитяги в особистій гонці на чемпіонаті світу. Ну і Федеріка Санфіліппо 5-та. Тобто ще раз повторюся, що італійки зараз у хорошому тонусі. Це не стосується лідерки команди Доротеї Віру, це стосується її партнера по команді. Привітання, здається, від свого чоловіка Петра Коукала. Відомого чеського бадмінтоніста приймає зараз Габріела Коукалова. Як жартували вболівальники, пощастило Габріелі Коукаловій, що її чоловіка прізвище Коукал. І довелося змінювати лише одну букву. Нагадаю, що минулоріч великий кришталевий глобус виграла під прізвищем Соукалова, чеська біатлоністка. Кирил Егов
Тіріл Егов, яка бореться за місце у другому десятку. Тіріл Егов зараз на 15-й позиції. А вона разом із Іриною Старих йде зараз у другому десятку. І подивимося на її показники. А вона теоретично може боротися навіть із Анастасією Меркушиною. Щоправда, десь приблизно 10 секунд виграє Анастасія Меркушина зараз в порівнянні з показником Тіріл Егов. Але ще кілометр залишається до фінішу цієї гонки. Ну, давайте на останні 40 секунд підемо перед тим, як подивитися на фініш Тіріл Егов і перед тим, як підбити підсумки сьогоднішніх перегонів. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Що ж, Габріела Ковакалова вже у статусі новоспеченої чемпіонки світу. А на ваших екранах багато хто з нерозумінням поставився до того, що вдавалося до своєрідної такої біатлонної лотереї. Чеські тренери і обрали такий пізній стартовий номер для Габріели Ковакалової, але сьогодні немінливою була погода тут у Гохфільсені. І, в принципі, ніяких проблем із станом снігу не було, навпаки, заглянцювався сніг під гохфільсенським сонечком. І, як бачимо, не лише не втрачали в плані швидкості, але при цьому мали стратегічну перевагу, знаючи результати своїх суперниць, спортсменки, які мали пізній стартовий номер. Ну що ж, можемо привітати Анастасію Меркушину із Personal Best, із її найкращим результатом в кар'єрі. Анастасія Меркушина сьогодні стала 10-ю. Війти в особистій гонці на чемпіонаті світу в такому юному віці, в якому перебуває зараз наша Настя Меркушина, це просто видатне досягнення. І я думаю, що це така моральна перемога не лише Настя Меркушина, але насамперед її батьків. Олега Меркушина ми сьогодні бачили під час трансляції, який на тренерській біржі, безпосередньо на вогневому рубежі, стежив за стрільбою наших спортсменів. Олег Меркушин, який супроводжує свою доньку на усіх етапах Кубка світу. І, звичайно ж, морально підтримує, надихає, допомагає. Ну і віддамо належне мамі Ірині Меркушині, яка зараз працює також у нашому дитячо-юнацькому біатлоні, колишній видатній спортсменці, яка також мала чимало регалій на різних вагомих формах, на різних вагомих біатлонних заходах. Ірина Меркушина і Олег Меркушин подарували Україні хорошу спортсменку, яка, я переконую, вже найближчі роки стабільно виступатиме у національній збірній. Ну, я думаю, що сьогоднішній результат, дай Боже, допоможе самій Анастасії Меркушині відчути смак до великих перемог, відчути впевненість у власних силах. Нещодавно я святкувала свій день народження Анастасія Меркушина. 14 січня святкувала свій 22-й день народження. Як ви розумієте, вік достатньо молодий для біатлону, де розквіт, де сік біатлону пробувається, ну, десь в 28-30 років. Я думаю, це якраз оптимальний вік для біатлоністів, де вже є і досвід, і є фізичні сили для того, щоб вміти якомога краще реалізувати цей досвід безпосередньо на трасі. Анастасія Меркушина сьогодні наша ментальна, моральна переможниця цієї гонки. У неї 10-та позиція. А далі у нас Юлія Джима фінішувала 22-ю. У заліковій зоні, нагадаю, у Юлії Джими, на жаль, було два промахи. Ось якщо відкинути секунд 50, які втратила безпосередньо на штрафних колах Юлія Джима, то вона сьогодні могла претендувати на третє місце. Тому що якщо відкинемо 50 секунд, це буде показник на рівні Анаї Шевальє, яка стала бронзовою призеркою з сьогоднішньої гонки. У Анаї Шевальє, нагадаю, 2:00. Тобто швидкість залишається непогана у Юлії Джими, так як загалом у сезоні, так і тут у Гохфільсені, принаймні сьогодні. Але із стрільбою потрібно щось робити, тому що ніяк не дається Джимі пройти усю гонку рівно і стабільно. І з нулем мається на увазі. У Олени Підрушної 34-та підсумкова позиція. Визначимо характер нашого капітана, тому що в неї не склався перший вогневий рубіж. Було два промахи у Олени Підрушної. Але
зуміла зібратися на два останні кола, і сійку провела ідеально, і підсумку Олена Підрушна 34-те місце посіла. Рівно 100 секунд програватиме Габріелі Колукалові на старті персюту, який, нагадаю, буде у нас в неділю у прямій трансляції, звичайно ж, на UA1. Одразу скажу, що попри тенісні трансляції Кубка Федерації чимало питань ставлять вболівальники, але біатлон у нас залишається у пріоритеті, і усі гонки ви побачите у прямій трансляції. Як на цьому чемпіонаті світу, так і на наступних етапах Кубка світу. І остання спортсменка, яка сьогодні брала участь у цій гонці від України, це Валентина Семеренко, яка, на жаль, не зуміла створити дива. Валентина Семеренко, яка нещодавно лише повернулася, нагадаю, до жіночого біатлонного цеху. 80-те місце у Валентина Семеренко з 4 промахами сьогодні відпрацювала на обох вогневих рубежах наша спортсменка. Сумарно 3 хвилини програла Валентина Семеренко від показника Габріели Коукалової. А ну давайте кілька слів зараз скажемо щодо аналітичних даних цієї гонки. Подивимося, поміркуємо разом, що складалося, з яких складових будувалася ця перемога Габріели Коукалової. На першому колі вона була найшвидшою. Зараз вже залік нам продемонструють режисери цієї трансляції. Ну, доки немає заліку, на першому колі Коукалова була найшвидшою. Віткова, а ми про неї говорили, демонструвала хорошу швидкість на першому колі, але вона провалилася на стрільбищі сьогодні. І Віткова далека від групи лідерів була у сьогоднішніх перегонах. Вероніка Віткова, яка у підсумку фінішувала, зараз знайду її у фінішному протоколі. Вероніка Віткова навіть не війшла до переліку учасників гонки переслідування. 68 місце із 5 промахами у пасиві сьогодні відпрацювала Вероніка Віткова. А також Віткова була другою, на першому колі Кайса Макарайн третя, Егов четверта. Відзначаю, що і в Коукалової, і Віткової, і Егов пізні стартові номери. У Озбі 6-й показник, на 94-й стартовий номер, тобто із 6 спортсменок, які були найшвидшими на першому колі, 4 мали пізні стартові номери. Це зайва констатація того, що сніговий килим не розбивався, не втрачав свого ворсу, ну і заглянцованість траси навпаки допомагала Габріелі Коукаловій. А наша Олена Підрушна була найкращою серед українок на першому колі. У неї 16-та позиція за швидкістю, 10 секунд відставання від лідера. Валентина Семеренко, до речі, була 24-ю, 28-ю Юлія Джима. Найповільнішою була у нас Настя Маркушина, 73-ця. Але тут десь перестраховувалася Настя Маркушина, чудово розуміючи, що їй найголовніше відпрацювати вдало на вогневому рубежі. Ще десь бракує з того досвіду, який допоміг би і швидко, і швидко на трасі, і точно на вогневому рубежі відпрацювати. І Анастасія Маркушна якраз з зайвою підстраховкою, перестраховкою провела перше коло. Габріела Коукалова була найшвидшою і на другому колі. Щоправда, Дальмар вже стала другою. Макарайнен третя, Домрачева, до речі, четверта. Домрачева сьогодні мала хороші шанси на медалі, але, нагадаю, провалилася на стійці. У неї було 3 промахи, і підсумку Дар'я Домрачева не потрапила навіть до двадцятки найсильніших у цій гонці. Наша Юлія Джима надолужила в плані швидкості. Вона стала найкращою серед українок. 11-те місце було у Юлії Джими на другому колі. А далі Валентина Семеренко 23-ця. Анастасія Маркушина 52-га. І Олена Підрушна 66-та на другому колі. І тепер останнє коло, яке завжди є своєю рідною візитівкою стану готовності спортсменів. Лаура Дальмар найшвидша, Селія Аманія друга, Кайса Макарайнен третя. Ось певною мірою нівелюють мої слова щодо швидкості Кайса Макарайнен. Показники останнього кола. У Макарайнен сьогодні провальне було, ну відносно провальне, таке перше коло. А Дорана Бар п'ята, Коукалова лише сьома, але Коукалова, нагадаю, володіла перевагою у 10 секунд і зуміла її втримати, вигравши у підсумку 4 секунди у Лаури Дальмар. Юлія Джима на останньому колі стала 11-ю, вона лише 10 секунд програла показнику Лаури Дальмар, тобто в непоганих кондиціях зараз перебуває, як бачимо, Юлія Джима. І недалеко показники Анастасії Маркушиної і Олени Підрушної. Маркушина 23-ця, вона 17 секунд програла, і Підрушна 18,5 секунд програла. У неї 24-й показник, а ось Валентина Семеренко
зупинилася на останньому колі. В неї лише 82-й результат із програшем 48 секунд. Неприйнятно низький показник швидкості на останньому колі у Валентини Семеренко. Можливо, десь поберегла себе Семеренко, розуміючи, що шанси сьогодні пробитися до 60-ки найсильніших і кваліфікуватися до гонки переслідування буде небагато, і скинула швидкість на останньому колі. Загальний час за швидкістю цієї гонки. Габріела Коукалова найшвидша, Макаренен друга, Дальмаєр третя, Егов четверта, Емоніє п'ята, Дорен Абер шоста, Бреза сьома. Семи найкращих три француженки. І фактично усі представниці верхньої частини тоталу. Дар'я Домрачева, до речі, повернулася із восьмої швидкості сьогодні. У Юлії Джими 15-й показник, вона ногами програла Габріелі Коукалові 30 секунд. А Наїша Шевалє, до речі, яка стала бронзовою призеркою, мала гіршу швидкість, аніж Габріела Коукалова, і у Шевалє 16-й показник. А далі у нас Олена Підрушна 32-га, а Анастасія Маркушна 48-ма. І за швидкістю хвилину 0,7 програла Анастасія Маркушина, 52-га Валентина Семеренко. Ну що ж, церемонія зараз нагородження. До вашої уваги, у нас є 5 хвилин ще в ефірі і покажемо її у повному обсязі. Не стримує своїх сліз Габріела Коукалова. Хороша сьогодні боротьба, захоплююча гонка, рідко коли ось так побачиш, що дійсно з першої до останньої хвилини гонки тримають в напруженні, тримають в тонусі вболівальників, спортсменки, які брали участь, і сьогодні велика вдячність Габріелі Коукалові, Лаурі Дельмар і Анаїс Шевальє за ту інтригу, яку вони подарували. Ну і, звичайно ж, нашій Насті Маркушині ще раз не будемо забувати і вкотре нагадаємо, що Настя Маркушина сьогодні перекрила своє найкраще досягнення. 10-те місце на чемпіонаті світу. Феєричний результат, я думаю, що навіть не мріялося Анастасії Маркушині в першій ж гонці посісти таке високе 10-те місце. Самого накочуються сльози, дивлячись на обличчя Габріели Коукалової. Вона заслужила це. Молодчина Габріела Коукалова. Золота нагорода в її активі. І, до речі, у нас загострюється боротьба і в тоталі також. Коукалова не наздоганяє Лаура Дальмар, але зменшує відстань до німецької біатлоністки, яка зараз підніметься на срібну сходинку п'єдесталу пошани. А про кого я ще хотів сьогодні поговорити? Про молдовських спортсменок, екс-українок. 40-й стартовий номер у Анастасії Нечипаренко був. І 79-й у Алли Єленко. Нагадаю, ці спортсменки представляють зараз Молдову. А колишні наші біатлоністки, можливо, десь не витримавши конкуренцію, ну, можна їх зрозуміти, а почали шукати кращої долі. І зараз вони вже під молдовським прапором виступають на чемпіонаті світу. Дивлюся зараз на їхні результати в сьогоднішній гонці. Ну, на жаль, серед останніх місць лише результати і Алли Гіленко, і Анастасії Нечипаренко. Гіленко стала 98-ю, а Нечипаренко посіла останнє місце. Дуже низька швидкість, на жаль, і в Гіленко, і в Нечипаренко. Два промахи у Гіленко, три промахи у Нечипаренко, але підсумку 4 хвилини 40 секунд програла Гіленко, і 5 хвилин 6 секунд програла Анастасія Нечипаренко. Ось вона, трійка сьогоднішніх призерів. Ще раз повторюся, Габріела Коукалова, новоспечений чемпіон світу у спринтерській гонці. Лаура Дальмаєр, лідер загального заліку, додає до вчорашньої золотої нагороди сьогоднішнє срібло. І Анаїс Шевальє, яка також здобуває другу медаль. Анаїс Шевальє, яка, нагадаю, була срібним призером змішаної естафети в складі французької команди напередодні. Традиція Південного Тіролю не порушена. Культивується тут такий напій, як пиво. Я собі уявляю, який напій був би на чемпіонаті світу
умовній тюмені. Я думаю, ви зрозуміли, про який напій йде мова. Ну що ж, ще раз вітаємо учасниць сьогоднішньої гонки, учасниць п'єдесталу пошани Лаура Дельмар, Габріела Коукала, Кайса Макран, так виглядає тотал. А Марі Дорен Абер на четвертій позиції. І зверніть увагу, що Анастасія Меркушина суттєво підвищила свої шанси щодо кваліфікації до мас-старту, тому що третя квота віддана якраз спортсменам, які якнайкраще проявили себе тут на чемпіонаті світу. А вона зрозуміла, що не війде за тоталом, за п'ятнадцяткою найсильніших у загальному заліку. Ну, будемо відвертими, невеликі шанси стати і призеркою у Анастасії Меркушиної. Хоча попереду гонка переслідування, де стабільність у роботі на вогневих рубежах може допомогти нашій Насті Меркушиній. Нагадаю, що завтра на нас чекає спринтерська гонка у чоловіків. О 15:45 її початок. То зустрінемося вже завтра. Я дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.